Мої вітання всім шанувальникам подільських дивоцвітів. Є такий афоризм: держава починається з культури. Коли нема народу культури, то немає й народу. Українські пісні, пригарні вироби народних митців, які нас оточують, мимоволі відкривають перед нами потаємну дорогу, яка ніби внаслідок якогось чаклування стала для всіх нас видимою і непомітно завела у далекі легендарні часи. Дуже влучно про це сказала в своїй поезії наша землячка, заслужений діяч мистецтв України Ганна Чубач. Найвища мудрість – просто жити і не боятися смеркань, і вірить в пісню, як в молитву, серед зневір і сподівань. Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і пісні у серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі літа. Чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі літа.
білосніжну скатертину буду тобі слати, ти навік моє єдине, найсвятіше свято.
кохання, лиш блисне світання, ми в кащі усі. Як рік залунає, загавкає з рая, нас кров закипає, немов на вогні. Чи ланя, чи сарну, зустрінем немарно, полюємо гарно, гуртом до темна. А день пригасає, багаття засяє, і келих заграє промінням вина. А в тишу ранкову, у ніч загадкову, ми підемо знову на лов кабана. Як рік залунає, загавкає з рая, нас кров закипає, немов на вогні. Чи ланя, чи сарну, зустрінем немарно, полюємо гарно, гуртом до темна. А день пригасає, багаття засяє, і в келих заграє промінням вина. Дай горя.
Це тільки долиною злякано піниться тиха луна. Знаю, не кожному бути людиною, стати людиною мусить вона. Листя спадає, поле засіяне, обрій нечутно долають ключі. Жевріє пісня колись недоспівана, ніби долоні тепло на плечі. Понад лугом гей-гей-гей, не тринож моїх коней. Білу гривоньку припаду лице. Ой, ти ясний місяцю, розпочни лише оцю. Що згадається, наспівається. Ой, за туманами сльози невидимі, та й козаченьку не до лиця. Поле проступить рядками озимими, ані початку, ані кінця. Все передумано, все переношено, знову сіяє зоря молода. Буяють трави зарошені, греблю ласкаво цілує вода. Понад лугом гей-гей-гей, не тринож моїх коней. Білу гривоньку припаду лице. Ой, ти ясний місяцю, розпочни лише оцю. Що згадається, наспівається. Сумно криниченці, як під калиною, пісню три голоса можна почуть. Щось пригадаю, зайду на хвилиночку, та й вітечко на денце пущу. Чом же доріженька коротко вишита, кидала срібло зозуля в траву. Та й не вгадала, що вічно я житиму, доки співаю, допоки живу. Понад лугом гей-гей-гей, не тринож моїх коней. Білу гривоньку припаду лице. Ой, ти ясний місяцю, розпочни лише оцю. Що згадається, наспівається. Продовжуємо мистецьку акцію «Всі ми діти твої, Україно». Автор проєкту – народний художник України Володимир Козюк і філія ПАТ Національної суспільної телерадіокомпанії України, Вінницька регіональна дирекція Вінтера, запрошують дітей і людей старшого віку взяти участь у фотоконкурсі, який проходитиме до 15 серпня цього року. Надсилайте світлини, на яких ви у вишитому вбранні. Підсумки конкурсу будуть проводитися до Дня Незалежності України. На переможців чекають цікаві нагороди. Демонструємо світлини, які надійшли до нашої редакції цими днями. Thank you.
надсилайте ваші фотокартки на адресу: телеканал «Вінтера», програма «Дивоцвіти», вулиця Театральна, 15, місто Вінниця, індекс 21050. Шановні краяни, не забудьте на звороті світлини вказати прізвище, ім'я і номер телефона. Чекаємо ваших світлин. Мабуть, що найдовершеніша краса, яку створила природа, це квіти. Їхня досконалість і вишуканість стали темою творчості багатьох майстрів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Вінничанка Катерина Круцюк ще з дитинства відчувала особливу любов до квітів. В університеті культури опанувала ландшафтний дизайн. Вивчила багато технік декоративно-прикладного мистецтва, за допомогою яких прикрашає і квітчає інтер'єри будівель. Свій квітучий світ Катерина Круцюк відкрила і для нашої творчої групи. Тепло радості і світла, затишку і гармонії – це та атмосфера, що створює особливий настрій кожній оселі. Достатньо лише увімкнути свою фантазію, аби надати інтер'єру сучасного вигляду. Вінничанка Катерина Круцюк перевагу у декоруванні надає петриківському розписові. Ще з класу, мабуть, третього почала розвивати собі творчість за допомогою своїх батьків, звісно ж. Почала займатися, і мені привели до цього любов і батьки. Спочатку відразу, але потім все-таки любов. І до сьогоднішнього дня я хочу надалі займатися цією творчістю. Я вдячна Ірині Іванівні Гринчук, викладачу петриківського розпису з Палацу дітей та юнацтва, яка навчила, яка побачила в Каті оцю, чи це дар, чи це хис до цього, яка допомогла їй навчитися і допомогла йти. Я вдячна Таранюк Оксані Володимирівні, вчительці станції юного натураліста, яка навчила її флористиці. В основі всіх її робіт є глибоке-глибоке коріння нашої культури, нашої обереговості. Але культура не може стояти на одному місці, так само вся ця обереговість, як всі види мистецтв. І Катюня якраз займається тим, щоб вона на основі тих наших надбань багатовікових, вона продовжує, вона розвиває, вона створює сучасні об'єкти. Сучасні твори, які, знову таки, базуються на традиціях, на кольорах, на техніках, саме тих, які надбані нашими попередниками, тими націями, народами, які жили в нашій землі. Природа пропонує справжнє багатство форм, кольорів, образів. Здатність бачити у навколишньому чарівний світ казкових птахів, яскравих квітів і трав Катерина перейняла від бабусі і мами. Колись приїдеш до бабусі і кругом квіти, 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 і оцю от любов до квіт мені захотілося передати в своїх роботах. Я їх вишиваю, у мене переважна більшість моїх робіт – це вишиті квіти. І от Каті передалося, Катя каже, ну вони на малюнку, Катя гарно вишиває, але вона каже, мені їх довго вишивати, я краще намалюю. Наполеглива у творчості Катерина Круцюк не зупиняється на досягнутому, експериментує, надає вільного польоту творчій енергії. Відтак має ексклюзивні напрацювання у різних напрямах декоративно-прикладного мистецтва – бісероплетінні, флористиці, петриківському розписі, малюнку на різних матеріалах – батику. Дитячий резиновий сапог, зробила з нього підсвічник. Свічку можна витягнути і обратно засунути, якщо змінювати свічки можна, якби, коли потрібно. І по кольору теж, кому яка подобається. Це якби в флористичному магазині купляла квіти і шишечки. Найлюбовніша робота мого батька – це самор 4 пори року. Оте от. Зима, осінь, літо, весна, якби з кожної сторони різні пори року намальовані в різні цвітові гамі. І зверху також використано все. В такій гамі видержано, квіти всі повторюються. Букет для нареченої – це штучні квіти, але багато хто, коли здалеку дивиться, ніхто не може сказати, що це штучні квіти. Весільний букет з бісера, але він дійсно тяжкий, її носити нареченій його цілий день,
Бо трішечки важко, мені здається, буде. Буде м'яке, як то кажуть, для нареченого і нареченої. Ось можна приколоти на любі весільні сотні, буде дуже гарно виглядати. І також для молодих є ось такі бокали. Саме головне, що їх потім можна зняти, залишиться пам'ять про весілля і ось такі чудові милі будуть бокали. Я малювала вазу, також звичайна пластмасова ваза. Як бачите, малюнок також страза. І от лілії з равонії з бісера, точніше з рубки. Звичайний обруч, я розмалювала його, він дуже-дуже гарно дивиться на волосся. Зараз покажу. Ось. Є ще одна така прикраса, але вона більш, якби, я зробила як княгиню Либідь. Це її прикраса, те, що вона одягалася, носила в ті часи. От, вона виходить так, що тут виходить як сережки такі невеличкі. Тут ободок іде, і її взагалі все плетене скос. Ось буси, українські буси, я їх розмалювала. Ну і ця моя шкатулка, в ній дуже багато, як завжди, прикрас. Ось вона розмальована зі всіх сторін. І спереду, по бокам, ну і зверху, де я також, якби з желізом було викладено, я додавала стразу. Ось це дуже традиційне українське, те, що в мене більше нехай йде. Люблю нашу державу, люблю українські традиції, і тому це як воротник такий, де гуцульський здебільшого, ну, дуже гарно виглядає, якщо одягнути на гольф десь, ну, дуже-дуже гарно виглядає на комусь. Для дівчаток тендітних є також ось такі невеличкі кольє. Під кожне плаття я собі міняю кольє. Це були чи вони звичайні, чи вони в бабусі на горищі, побиті, поломані. Папа мені їх вичистив, щоб вони були більш-менш блискучого кольору, такого сірого. І я дала ось малюнок, і вийшла така підставка під вазони, можна використовувати навіть у декорі в ландшафті, навіть це дуже цікава ідея. У мене друг грав на гітарі, у нього декілька гітар є, і в нього цю я забрала, виридаю, я її розмалюю. Він мені дав її розмалювати, потім, коли побачив, як її розмалювала, плюс оці невеличкі такі стрази, він сказав, вона дівчача якась, ну ладно, я тобі її дарую. І подарував мені ось таку невеличку гітару, ну на даний момент я ще тільки навчаюся на ній грати, тому що це була, можливо, якась мрія. Вивіреність пластичних об'ємів і пропорцій особливо цікаво виявляється у декоративних кубках, вазах, пляшках. Кольорова виразність і розмаїтість форм виробів, їх витонченість і вишуканість пов'язані з майстерним володінням технікою декоративного живопису. Головне – то бажання до творчості, впевнена Катерина. Ця праця заспокоює, надихає, а результат захоплює. Кілька годин і вже бачимо готовий виріб – вияв власної фантазії. Моїх батьків була така, це їм подарили на весілля їхнє вино. Це залишилася бутилка така, це якби пам'ять, викинути жалко. Тому я вирішила, просто її батько мені пофарбував балоном, можна пофарбувати, звичайно, будь-який колір можна не задувати, можна задувати, буде дуже цікаво. Я його раз покрасила і тепер просто намалювала малюнок, але все. І можна розмалювати, можна також додати стразу, ну це вже як хто захоче. Можна розмалювати квітами, так як я малюю. А взагалі роблять багато хто декупаж. Мені здається, квіти це буде більш цікавіше і довговічніше. Малюєш з голови, не дивлячись ні на які малюнки, нічого не змальовуєш. Я здебільшого все от малюю дійсно з голови. Просто от фантазія, от мене прийшло натхнення, я побачила десь квітку на вулиці, дійшла додому, о, треба її десь намалювати. Я собі накинула і потім використовую в своїх роботах. Ну, наприклад, тут я намалювала яблуневий цвіт. Спочатку я малюю стебло, до квітів, до листя, а потім аж самі листя. Ну, це я розгору собі фарби, щоб рано намалювати листя, щоб було гарно. На листя я беру зелений і жовтий, наприклад, щоб було яскраво, гарно, плюс пасує до червоного кольору. Беру зелену фарбу і
трішечки жовтої на кінчик. Краще, звісно, акрилові фарби вибирати, тому що вони малюють спокійно, не звертаються на склі. А тому що ваш може звертатися, ну, не домальовуватися, якби будуть прогалини робитися, або пузирки будуть братися якісь. Або є вітражні фарби вони будуть просто прозрачні, ну, якби не той ефект. Якщо хтось хоче таке, більш яскраво насичене, то краще саме акрилові фарби. Тим більше вони дешевше, економно, гарно і доступно для кожного, мені здається. Після цього, як я намалюю листя, малюються невеличкі прожилки чорні, щоб повністю зробити яскравіший колір листя. І більш додати форми, направлення, нахилення листя. Це все відіграє роль. Але потрібно трішечки зачекати, щоб фарба висохла, тому що не буду малювати інше по ній. У мене більш удосконаленіший, більш новітній розпис, тому що в мене більше закрашені, замальовані мої роботи. А в Катерини Білокур, наприклад, я рівнялася завжди на нічому, ну, мені вона сподобалася, якби і імена однакові, і дуже цікавилася її творчістю. І саме вона додавала до петриківського розпису ще живопис. Це були дуже яскраві роботи, і якби хотіла також навчитися так, як вона, але, здається, трішечки вийшло в мене так. Для стебл і для прожилок на квітах або на листках я використовую спеціальну кісточку, яку використовувала навіть Катерина Білокур, це котяча кісточка. І нею дуже добре малювати от прожилки, але зараз вам покажу. Якщо мені робота потім навіть в кінці вона чимось мені не подобається, я можу просто взяти роботу, і піти під кран і все змити. У мене здебільшого це якби на шкафу те, що намальовано яскраві такі квіти, це я малювала для свого батька на день народження. Тому що він дуже сильно обожнює саме польові квіти, якісь такі. А мама в мене любить більше саме традиційний петриківський розпис і в синіх кольорах. Ось тому я стараюсь малювати, щоб її батькові подобалось, і мамі, і щось для себе іноді так малюю, те, що мені подобається більше вже. Я якби червоною фарбою намалювала, воно просвічується трішечки. Воно дає чорну бутилку, видно чорну бутилку. І щоб не було цього дефекту видно, я спочатку квітку малюю білою фарбою. Це називається підкладкою. Я вже навчилася тому, що завжди потрібно експериментувати, пробувати, боятись не потрібно нічого. Завжди пробувати, перший, другий раз не, може не вийти. Один, другий, третій. Ну, на четвертий повинно вже щось вийти. Фантазія наша дуже безмірна і можна використовувати любу кольорову гаму. Тим більше, що петриківський розпис – це от фантазія художника і все, що людина захотіла, те й вона і відображає. Ну, дуже добре, коли займаєшся чимось. Тому що всі друзі, що коли не питаєшся, що тобі подарувати на день народження? Щось придумай, щось своїх робіт. Мені подобається. Там нравилася там твоя досточка. Подариш мені її на день рождения. От. Ну і якби так завжди, там якісь кольє, якщо подруга. Ой, я в тебе побачила нове кольє. Ти ж мені його подариш на день рождения? Ні, якби я вже точно знаю, хто ще хоче на день народження. Для любого майстра це найбільше задоволення.
коли його роботи ціняться людьми. Мені, чесно кажучи, здається, що я мало чого досягаю. Я ще більше хочу вдосконалитися в Петриківському розписі, удосконалюватися у всьому. Тому що те, що я зробила, мені здається, що це тільки початок, це маленька перша сходинка до більшого, до кращого. Художник, він живий до тих пір, поки він працює над собою, над своїми роботами. Також у нас є ще тут там маленькі квіточки, їх можна також зараз намалювати. Я їх, наприклад, намалюю жовтий з білим. Це знову роблю підкатку, тому що, як бачите, на чорному фоні трішечки просвічується фарба. Дуже добре, коли в сім'ї є така підтримка. Тому що, здається, якщо б не було цієї підтримки, можливо, б я навіть і цим всім не займалася. Беремо зелену фарбу. І зеленою фарбою доповнюємо всі місця, які там не подобаються, що воно пусте. Ось я якби намалювала таку хвильку, і замість оцих точечок, які я намалювала, я хочу використати стрази. Свій талант дівчина неодноразово демонструвала на різноманітних фестивалях. Катерина Круцюк – переможеця багатьох обласних і всеукраїнських конкурсів. Свою творчість презентувала вже у двох персональних виставках – у музеї «Мій край Поділля» та у обласному краєзнавчому. Дуже вона різна, вона свої емоції видає в своїх роботах. От побачила щось нове, вона його пробує, коли їй вже це набридло, вона починає щось шукати нове, і вона працює в різних напрямках, вона не працює в одному напрямку. І зараз дуже подобається займатися ландшафтним дизайном. Надалі хочу пов'язати своє життя з дизайном і також хочу продовжувати просто творчість, малювати різні роботи, робити інби. Це тим, чим я займаюся, це невеличкий декор в кімнаті або на вулиці, також можна багато робіт використовувати. Це моя віддушина, це от мій світ, де я відпочиваю морально від буденності нашої, де мені комфортно бути і чим я займаюся, передаю свої емоції в роботах. І мені здається, це набагато краще. І кожна людина може щось зробити своїми руками, щоб помилувати своє око. Дивоцвіти продовжують рубрику «Історія однієї картини», яку веде заслужений діяч мистецтв України, директор Вінницького обласного художнього музею Ілля Безбах. Тема благородства, шляхетності найяскравіше висвітлена з усіх видів мистецтв у живописі. Ще жодному художнику не вдалося написати приукрашений, тобто неправдиво відтворений портрет людини, яка за своєю суттю, з безсторонніми якостями, з маскою доброчинності і з вульгарними помислами і діями. Хоча багато хто живе безпутнім життям, а потім у пошуку шляхетного життя заявляють: «Я не те, що сталося зі мною, я те, чим я обрав бути». І це теж добре. Проте генетична формула хтивості, надмірної і неділової пристрасті буває, що бере верх. Як правило, такі люди завжди нещасні. Або, як кажуть психіатри, хворі на щось. Подібного роду живописні фотопортрети переповнені в інтернеті.
любуйтесь і думайте, беріть, обнімайте, цілуйте. Давайте подивимось на портрет царственної особи Катерини ІІ. Робота пензля одного з кращих портретистів у Європі 18 століття Олександра Росліна. Як достовірно передано срібні прикраси на дорогому вбранні імператриці, який рум'янець на обличчі і хитрувато хтиві очі. Художник не лише маляр, він і психоаналітик. У даному портреті він, фіксуючи бачення, ніби заклеймовує характеристичні дані портретомані. Вона ділова, власна і водночас вульгарна. І все ж, благородство, шляхетність буквально тлумачиться, що це людина з благого роду, тобто із знаті. Але тут не тільки сама належність до знатного роду. Людина має бути з високими моральними якостями, які буквально своїми очима сьогодні дивляться на нас, випромінюючи свій внутрішній світ шляхетної людини. Гляньмо на портрет, на жаль, невстановленої особи, художника 19 століття Яна Засідателя, до речі, нашого земляка села Крикливець Крижопільського району. Він був кріпаком у Бжежовських, а потім перейшов у дар графу Грохольському. Ян Засідатель, до речі, навчався у Римській академії. Скільки доброти, честі в очах цієї гарної, гордої, красивої жінки. Вона не із знатного багатого роду, про що говорить прекраса. Просте намисто. І дивлячись на неї, яка фізично ще у 19 столітті канула у вічність, хочеться сьогодні вдивлятися, милуватися її світлим, шляхетним образом. Або ж ось портрет Ізабели Потоцької. Красиво, шляхетно. Ні натяку на вульгарність, хтивість, погляд чистої роси. Цей портрет, коли декілька років тому був у гостях нашого музею всесвітньо відомий поет Євгеній Євтушенко, він сказав: «Жаль, що ми з нею розійшлися у віках. Шляхетність віку немає». Парний портрет Жозефіни і її доньки Палагеї. Жозефіна прожила бурхливе життя. Ну, занадто бурхливе. Це видно і в її позі, погляді, який ніби спрямований на картину, яку вона, як художниця, сама написала. І все ж цей погляд у нікуди. А її донька Палагея дивиться на нас і співчуває нам. А ми співчуваємо її. Вона нічим особливим у житті не виділилась. Прожила його скромно, у доброчинності, злагоді з собою і оточуючими. Мала мистецькі таланти, але присвятила себе сім'ї. Можливо, це чи не найголовніший талант жінки – присвятити себе сім'ї. Мабуть, вершиною портрета людини благородної може служити ось робота Соколова, княгиня Марія Григорівна Щербатова. Подивіться на її статуру, яка вона красива, розумна, яка вона благородна. Вона присвятила своє життя служінню людям. І в цьому, мабуть, і є сама велика велич шляхетності. Гляньмо на серію портретів знатних осіб Франції. Принцеса де Бурбон, 18 століття. Модна зачіска. Пронизливі очі. Шляхетна за внутрішнім світом вона. Схожий за красою і благородністю портрет
Марії Потоцької. Тут немає любування собою. Це погляд гідності. До речі, ось парадний портрет її власне родича Боліслава Потоцького. На що одразу ми звертаємо увагу? Не на золотом оздоблений одяг, а гордий, впевнений в собі погляд людини, яка дуже багато зробила для Тручинського і Немирівського краю. Подивіться на жіночий, шляхетний, наповнений творчого натхнення портрет Марії Потоцької. Вона грає на фортепіано. Краса і витонченість образу, її лебединні руки – доповнення жіночності. А ось портрет роботи, до речі, пастеллю Тітуса Мальшевського. Дівчина в синій сукні. Тут і рука, і обличчя, антична грація. Ніжний, люблячий жіночий погляд. У погляді немає гри, хтивості. Природня шляхетність. Певне благородство в помислах, поглядах. Є і в жіночих портретах селянок-українок. Ну, не скажеш, що вони сьогоднішні, бо сьогоднішні вже спробували ради інтересу і нюхати навіть наркотики. Міняються часи, міняються звичаї. Гляньмо на портрет того ж Яна Засідателя, україночка, в гарному національному вбранні, миле обличчя, доброта і щирість у погляді. Як цих поглядів на сьогодні між людьми, чи в селі, чи у місті, не вистачає. Шляхетність – це якість духу. Це складова не від бажання, а від людської суті. Шляхетними, інтелігентними ми маємо бути не лише серед людей, а й серед поля, в лісі, перед самим собою. Щасти нам усім! І все на сьогодні. Творча група, яка працювала над Дивоцвітами, зичить вам, шановні краяни, здоров'я, благополуччя і миру у кожному домі, мир у нашій державі Україна. Хай вам щастить!